до наших сусідів, які божилися, що ніколи не будуть воювати проти України, це про Білорусь, стало відомо, що країна виготовляє танкові приціли, щоб оснастити ними 60 батальйонно-тактичних груп Російської Федерації. Такі висновки зробили учасники проєкту «Білпол». Докази наводять у своєму дослідженні стосовно участі режиму Лукашенка у кривавій війні проти України. Журналісти проєкту виявили масштаби закупівлі компонентів для оптичних приладів і вважають, що така кількість оснащеної техніки близька до чисельності російських груп на початку широкомасштабного вторгнення. Відтак, це може свідчити про підготовку Російської Федерації до нового наступу на Україну з різних напрямків. У розслідуванні йдеться про такі білоруські компанії, як «Рух Сервомотор» та «Пеленг», які співпрацюють через фірми прокладки. Ймовірно, у виготовленні беруть участь ще більше підприємств, таких як підсанкційне «Белома». Постачальником деталей, окрім російських підприємств, виступають і китайські компанії, що дозволяє максимально обходити використання західної електроніки та технологічних виробів. Принаймні, у розслідуванні не згадувалися виробники з Європи або Америки. Триггером увеличения производства прицелов и постановки на сборочные линии новых образцов стала война, которую развязала Россия, вероломно напав на Украину. И мы это можем четко отследить на примере все того же прицела командира панорамного, речь о котором шла в самом начале расследования. Только за первые 8 месяцев 2022 года было произведено около 40 комплектов статоров и роторов для этого прицела. Последовавший за этим год производство возросло до 600 комплектов. Иными словами, только производство одних прицелов панорамных командира увеличилось в 15 раз. А теперь давайте разберемся, что можно сделать с тем количеством техники, на которую будут устанавливаться прицелы. Как правило, штатная численность российского мотострелкового батальона составляет 31 БТР. Такое же количество танков имеет и танковый батальон. Таким образом, из полученного количества танков и БТР можно сформировать основу для более чем 60 батальонных тактических групп. Окрім панорамних прицілів, танків та БТРів та оптичного обладнання для техніки, якої навіть немає на озброєнні в Білорусі, були отримані дані про замовлення виробництва 60 тисяч далекомірів, а також приціли для ручних гранатометів, лазерні цілевказівники. Загалом широка номенклатура замовлених запчастин говорить про виробництво оптичних приладів, кількість яких оцінюється десятками тисяч. Ну і тим часом наші інженери та техніки осучаснюють передану західну зброю. Танки «Леопард 1А5ДК», які Україна отримала від німецьких друзів, оснастили вітчизняними комплексами динамічного захисту. Про це повідомив дослідник бронетехніки Андрій Тарасенко. Верхня і нижня деталі отримали динамічний захист «Ніж», а башту обладнали системою «Контакт-1». І маємо на цю годину міжнародну заяву. Найближчі тижні та місяці будуть вирішальними для України. Це сказав міністр оборони США Ллойд Остін на зустрічі Рамштайн. За його словами, саме зараз момент виклику, коли російські війська пішли у наступ і намагатимуться створити буферну зону вздовж кордону на Харківщині. І саме цю заяву зараз активно вже підхоплюють російські пропагандисти, які намагаються переконати, принаймні, свою невибагливу публіку, тобто росіян, що дійсно у них зараз є значне просування на фронті. Мовляв, про це вже говорять навіть і за кордоном, на Заході. Тож дійсно вони тепер намагаються переконати всіх, що Україна зараз у контексті мирного саміту, до якого активно готується, дійсно буде зараз різні сценарії розробляти, тому що всі розуміють, що у росіян є суттєве просування, зокрема на лінії фронту.